Вони могли б стати взірцем навіть для Червоного Хреста. Натомість отримують червону лопату, як символ корупції. В Одесі поховали майже 100 мільйонів гривень. Таку суму за останні 4 роки освоїли чиновники на будівництві лікарні. Замість дитячої клініки тепер показують лише фундамент у котловані. Хто саме маленьким пацієнтам накупав великі проблеми? Головний лікар приходить до новенького хірургічного корпусу обласної дитячої лікарні. Чоловік показує журналістам програми «Гроші», де от-от збирається оглядати маленьких пацієнтів. Тобто зараз якраз прийомне хірургічне відділення. Ось тут знаходиться реанімація, праворуч – хірургія. А ось у цих просторих палатах лежать особливо важкі діти зі своїми батьками. Котловани, шматки бетону – саме так виглядає зараз обласна лікарня для дітей Одещини. Побудувати новий корпус мали ще 2 роки тому, але насолоджуватись світлими і зручними палатами діти можуть лише на цих кольорових картинках. Це не розвалені, це нульовий цикл робіт, роботи временно заморожені. Сюди їдуть з найвіддаленіших куточків області. Зараз діти лікуються у старому гуртожитку, переобладнаному під лікарню. Спеціальних ліфтів немає, палати переповнені, місць не вистачає. В новому корпусі компресор буде винесений на вулицю, не буде включатися на сліпальник. Лікарі вже втратили надію дочекатись омріяного корпусу. Почали разом із батьками хворих дітей реставрувати старий гуртожиток. Перший етап зроблено, наступний етап у нас вікна. Просто вам не з чим порівняти. Якщо б ви бачили, що було тут неділю, ви собі не представляєте. Це затікавшая криша, це все обудрене кусками лінолеум. Мами важкохворих дітей змушені ночувати на стільцях. Всю ніч просиділа возле нього на стільчику. Ірині пощастило. В палаті, де лежить її син, кілька днів тому звільнилося ліжко. Але скільки воно пустуватиме, невідомо. В будь-який момент на нього можуть покласти пацієнта. А в лікарні жінці треба пробути не один місяць. Може круглосуточний уход? Він же сам ні по маленькому, ні по большому, ні покушати. Кабінет міністрів і наші обласні власті, в общем-то, заявляли о том, що этот корпус буде построєний, і даже називалися, в общем-то, конкретні дати. Це 12-й год. Побудувати лікарню мали ще 2 роки тому. Головний лікар стверджує, корпус не збудований через брак фінансування. Із 300 мільйонів з бюджету виділили лише 90. Проблема, к сожалению, не в том, чтобы куда-то что-то делось, а проблема в том, что, к сожалению, не было дальнейшего финансирования, которое не позволило закончить начатые работы. Все взаимообязательства и договоренности были заключены с УКСом облгосадминистрации. По моей информации, было выделено 97 миллионов гривен, они были освоены. Ось так зараз виглядають всі 97 мільйонів. Заради справедливості треба сказати, котельня, пральня і насосна станція закінчені. Але у проєкті не врахували підключення техніки до діючого лікарняного корпусу. Дорогі машини гниють у неопалювальних сирих приміщеннях і вже через рік можуть перетворитися на купу непотребу. Ще цей рік, я так бачу, судя по всьому, слава Богу, ми переживемо, але далі вже, чесно говоря, якщо сиріє, закисне, перестане працювати. Санітарки, мов мурахи, весь день носять їжу, стерильні хірургічні інструменти, постільну білизну тропками, між ямами та будмайданчиками з одного корпусу в інший. А лікарня щороку платить мільйони за прання і опалення. Ми, на жаль, платимо комусь, хоча, в общем-то, можливості той прачечної, яка на сьогодні є і вже укомплектована самим сучасним обладнанням. Одесити впевнені, кошти, які вже виділені на будівництво лікарні, розчинились у чиїхсь кишенях. За счет завищення об'єму роботи ті деньги просто куди-то щезли. Котельня може бути від 1 мільйона до 2 мільйонів гривень, це залежить від потужності своїх нюансів. Насосна, напевно, до 1 мільйона гривень, це з обладнання. Правильно, я думаю, що десь теж в тих межах. То загалом там 4-5 мільйонів це коштів, думаю, повинно було б старчити для такого. Гроші звернулися до спеціаліста-будівельника з проханням порахувати, що можна збудувати за 90 мільйонів гривень. Ніякої самодіяльності, лише сухі стандарти, які затверджені державою. 90 мільйонів на приблизно 5-9-поверхових будинків житлових, скажімо, такого середнього рівня. Лікарню там, на 250-260 місць. Це згідно державної вартості. Отже, виходить, що на місці котловану має стояти майже збудований лікарняний корпус? Чому вдруг подрядчиком була обрана ця компанія, а не друга?
Вы задавали вопрос по поводу проведения тендера. Был проведен тендер или нет? Не было тендера. Управление капитального строительства, здесь официальный ответ у нас есть, в котором он говорит четко и ясно, что тендера не было. У прокуратурі Одеської області переконують, порушень немає. Завищення вартості робіт було, але дуже незначне. Товариство завищило свої роботи і відповідно отримало зайві 4-6 мільйона. Але в подальшому, після встановлення даного факту, товариство довиконало ці роботи на таку суму за свій рахунок. Тобто збитку немає. Ані обласна адміністрація, ані сама фірма-підрядник до виходу сюжету в ефір відповідей на наші запити так і не надали. Ось тут знаходиться фірма, яка виграла тендер на будівництво лікарні. Офісів тут немає, будинок на реставрації. Руслан Тарпанов дуже крупний одеський бізнесмен, і він достатньо часто працює з бюджетом. Серед найбільш крупних його проєктів – це глибоководний випуск, який виконували його фірми, це дитяча обласна лікарня. Руслан Тарпан вже засвітився у скандалі навколо глибоководного випуску. Саме він закуповував труби, щоб зливати одеські фекалії в море. У проєкт вкинули більше 700 мільйонів гривень, але ще досі скандальний проєкт так і не завершений. Намагаємось дозвонитись до Руслана Тарпана, але чоловік вперто не бере трубку. Вам, скорее всего, дозвониться до нього буде складно, оскільки він значительну частину часу проводить в Африці. Поки чиновники та будівельники чекають на наступні 200 мільйонів, все хірургічне відділення зібралось в коридорі навколо нового ліжка. Його подарував дідусь хворого хлопчика, якого виходили місцеві лікарі. Ціна всього 12 тисяч гривень, але для лікарні – непідйомні гроші. Нам сьогодні поділили настоящу функціональну кроватку, яка більше всього необхідна для наших лікарів, які знаходяться в нашому відділенні. Ну, около 12 тисяч. Для бюджету лікарні це нереально. Нам головне дітей хотіли б чимось забезпечити.